Співали та збирали гроші для ЗСУ. В Ромнах організували благодійну акцію «Незламна Україна». Участь у ній взяли руменські музиканти. Зруйнує твій дім, де віяло теплом, де тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає цю сім'ю від Бога. Важливо підтримувати нашу армію. Ми якраз збираємо ж кошти. Важливо, щоб людям було весело. Головне, щоб ми не падали духом, щоб все було весело і щоб агресор нам не робив такої погоди, скажімо так. Зараз така ситуація, що світло є не завжди, а люди просто вдома робити нічого. Ми вирішили захопити людей і відволікти його народ від цього всього хаосу в Україні. У супроводі гітари лунали як авторські, так і пісні українських виконавців, а також народні. Кожен з відвідувачів концерту міг задонатити на потреби військових, поклавши гроші у спеціальну скриньку. Зараз такий важкий час, не всі можуть так зібратися і підтримати, тому це дуже важливо для наших воїнів, отака велика підтримка. Це йде щиро від серця, що їх ніхто не змушує, вони дійсно готові допомагати армії, і це їхнє покликання. Молодь усіда у нас впереді. Чому? Тому що вони більш продвинуті, більш вони охватують всі інтернети, там різні блоги і так далі, мережі. Тому мені кажеться, що все, як кажуть, все впереді за молодь. Пісні піднімають настрій, і до перемоги прагнення і настрій піднімають, хоч і погода така. Організували благодійну акцію представники Руменської молодіжної ради. Перше, це що ми хочемо зібрати кошти на Збройні Сили України. І друга наша ціль – це розповсюдити українську музику, українську культуру для нашого міста, для всього району, для всієї області, всієї України. Нам треба просто донести це до людей, що ми вільні, ми єдині, і ми боремося за свою культуру, за свою мову, за свою країну. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Порахувати і перечислити військовим зібрані під час концерту гроші організатори обіцяють у середу. Ірина Касьяненко, Олександр Соколов, Суспільне новини, Сумщина.